недалекому минулому Євген – успішний ландшафтний дизайнер. А сьогодні він навіть не уявляє свого життя без бджіл – найкорисніших комах планети. І хоча рішення докорінно змінити професію прийшло випадково, потяг до бджільництва у Євгена прокинувся, можна сказати, на генетичному рівні. Власну пасіку колись мали дідусь з бабусею – дуже давно, задовго до народження онука. Можливо, саме родинний медовий хист і привів його прямісінько у солодке життя. Вже 8 років хлопець займається бджільництвом. До цього я працював у ландшафтному дизайні. Там познайомився з жінкою, яка мені розповіла, що таке бджільництво. Я зацікавився і почав займатися. У першому році в мене було 3 вулики. Потім потрохи я розширявся. Тепер вуликів 60. Пасічник сам навчився їх будувати. Також самотужки в інтернеті вишукував інформацію про догляд за бджолами та добування меду. Щоб забрати рамочки, з яких настав час викачувати мед, бджоляр бере їх голими руками і обережно струшує бджіл. Стабільно вони жалять. Ну, до цього звикаєш. Тобто для мене зараз це вже як комар. Сьогодні у планах Євгена викачати мед із 4 вуликів. І хоча виглядає все дуже просто, пасічникові буває зовсім не солодко. Вулики важкі. Якщо вони наповнені медом, цей корпус десь 30 кг важить. Тобто підняти його, ну, перенести, розкачати – це нелегко. Ну і плюс ти цілий день стоячи працюєш. Та попри складнощі, наш герой збирається розширити пасіку. Спочатку розводив бджіл породи українська степова, а цього року додалась німецька карніка тройзек. Щозими Євген будує нові вулики, планує збільшити їх кількість до 150. А от головні правила у своїй роботі ніколи не змінює. Не годує бджіл цукром або сиропом, залишає комахам мед на зиму і ніколи не змішує різні види меду. Так, на початку сезону качається ріпаковий, потім акацієвий, а наприкінці літа – соняшниковий. Великі скупщики купажують мед. Тобто збирається мед з різних пасік, велика кількість, потім купажується, тобто змішується, і потім розливається і вже продається. Я не можу сказати, що в мене дуже висока технологія, все примітивно, як і, напевне, 100 років тому, тобто медогонка. Там викачали, розлили по банках і все. Але він не розслоюється, і я нічого не домішую. Напевне, це головне.